Християнська етика як обов'язковий предмет у школі. Міністерство освіти розмістило на своєму офіційному сайті проєкт для громадського обговорення. Він передбачає обов'язкове викладання курсів морального спрямування у 5-9 класах усіх шкіл України. Тарас – багатодітний батько, православний віруючий. До такого нововведення ставиться добре, проте наголошує – не нав'язувати дітям канонів жодної релігії. Ну, я вважаю, що тема хороша, прежде всего, но подходить, я думаю, что нужно этому очень как бы осторожно, то есть внимательно, я бы так сказал. Потому что каждый может, как говорится, на себя какое-то одеяло перетягивать, и поэтому может быть где-то быть очень, как сказать, не очень хорошо. Двое из трех детей Тетяны – школярі. Перспектива християнської етики як обов'язкового предмету їй не подобається ні як мамі, ні як громадянці. Я проти такого предмета, потому что я считаю, у нас в городе есть представители как минимум трех конфессий религиозных. И если мы хотим, чтобы наши дети развивать их знания в религиозной тематике, мы должны вести такой предмет, как религиознавство. Вот. И там мы можем говорить не только о христианах. Тим часом релігійна громада вважає, що на Міносвіти вже чиниться тиск з боку опонентів викладання курсів духовно-морального спрямування. А дисципліна має бути обов'язковою, бо християнська етика допоможе дітям стати духовними і добрими людьми. Священник Максим Злобін каже, викладати курс має фахівець-богослов. Християнську етику, біблійську історію повинні преподавати спеціалісти, ті люди, які отримали спеціальне образування. Якщо це буде священник, то він теж має бути с духовным образованием. Поэтому, конечно, какого-то неуча подпускать к детям и говорить им о духовности, ну, я бы, конечно, предостерег от такого. Даже если этот человек является учителем, но у него нет специального богословского образования. Зауваження та пропозиції можна було надсилати до 28 січня. Наразі відповідний проєкт на обговоренні. Катерина Папруга, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.